Я сегодня разговорливая, дорогие сябры, але каб не забыться, скажу яшчэ важное. Тая самая обновленная редакция Конституции, за якую мы с вами все вельми дружно проголосовали недавно, 2 тыдні тому, да, и она уступает у так званую законную силу з 15 сакавіка. Нагадаю, докладнік кажучи, Николай нагадал, да, что у старой редакции Конституции існував такий артикул 18, у яким стверджалося, що Беларусь імкнеться до без'ядерного статусу і нейтралітету. Тепер ми вже не імкнемся ні до нейтралітету, ні до без'ядерного статусу, але затое артикул 18 стверджає, що наша земля ніколи не стане місцем агресії інших держав да сусідів. До 15 числа засталося 2 дні. И это 2 дні для того, как российские войски вымелися, даруйте, с нашей территории. Инакше можно стверджать, что новая конституция, порушенная яе укладальниками и гарантами, яшчэ до вступления в силу. За сим откланиваюсь.